Ден. Доброго дня, вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер Ключ. І сьогодні у нас серцевина Blue Protect 2. Ну, по-перше, ця серцевина приїхала до нас на сервіс, а по-друге, так коротко про саму серцевину. Серцевина Blue Protect 2, виробництво Фінляндії, концерн ASSA ABLOY. Дуже цікава серцевинка, це у нас серцевина High Security класа. Виконання тут ключ-тумблер, зовнішня сторона гартована. Приїхали до нас на сервіс, клієнт каже, що якісь проблеми з серцевиною, закусує ключ. Ну, з сторони тумблера ми бачимо, все працює ідеально, ніяких нарікань нема. Серцевинка, бачу, вже трошки постояла, витерта чуть-чуть оброні накладку. Ну і що ми тут дивилися, є момент, коли вставляємо ключ, починаємо праворот, вона раз і якби закусила. Да, от, достаємо, вставляємо раз і, ну зараз ні, вставляємо раз і закусила. Але ну, це не є проблемою, це є в коплінгі пружина і виходить, коли ми її вставляємо, от ми нажимаємо на ключик і пружинка його виштовхує. Для нормальної роботи ми легенько прижали, провернули, і серцевина гарненько у нас крутиться любу кількість обертів. Так само на закриття ми теж легенько пальчиком нажали, двома пальчиками і провернули. Тобто серцевини немає ніяких проблем, це така робота самої серцевини. Ну і теж нагадаю, що ці серцевини ABLOY Protect 2, ABLOY Protect, коли ми відкриваємо, ми відкрили, і щоб достати ключ, потрібно на півоборта провернути, щоб диски відпустили ключ. Так серцевинка все працює. Якщо потрібен сервіс по будь-яким замковим брендам, по серцевинам, по виготовленню ключів, відкриттю замків, сейфів, звертайтесь в замковий центр Майстер Ключ. Завжди радий вам допомогти. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Сподобалось відео, ставте лайк. До побачення.